Сирійська армія прорвала блокаду ІДІЛ у місті Дейр-ез-Зор, одному з останніх оплотів ісламістів. Осада міста ісламською державою тривала майже 3 роки. Окрім мирних жителів, в оточенні бойовиків перебували військові рядових сил Сирії. За даними Сирійського державного інформагентства, після початку масованого наступу армійців з землі та повітря, чимало вояків ІДІЛ утекли, залишивши на позиціях зброю та боєприпаси. І нагадаю, місто Ракка, яку джихадісти оголосили своєю столицею, перебуває в оточенні антитерористичної коаліції на чолі зі Сполученими Штатами. Раніше в сусідньому Іраку бойовиків ІДІЛ було вибито з Мосула та Таляфара.